Завершується 92-й день героїчної оборони України в повномасштабній війні проти Росії. Для вас працюють команди «Фактів» ICTV та «Вікон СТБ». Про все найважливіше на цю мить. Російські окупанти не припиняють тероризувати мирне населення Харкова. Чи не весь минулий день загарбники накривали місто з артилерії? Били по Харківському та Богодухівському районах. Унаслідок обстрілів загинуло 9 мирних жителів. Серед загиблих 5-місячне немовля та його батько. Мати дитини в тяжкому стані. Поранено щонайменше 19 цивільних. На Донеччині ворог продовжує обстріли підрозділів наших військ, завдає ракетних ударів, веде розвідку, нарощує авіаційну підтримку, здійснює перегрупування. На Луганщині загарбники намагались просунутися на Северодонецькому напрямку, але безуспішно. На Запорізькому окупанти знову обстріляли село Новояковлівку. Також з Криму у бік Мелітополя приїхала колона військової техніки. Зокрема, майже 20 тентованих вантажівок і ще стільки ж установок залпового вогню «Град». Будь-які спроби умиротворення російського агресора, як і кожен день зволікання з посиленням санкцій та постачанням нам зброї – це втрати людських життів. Володимир Зеленський у своєму зверненні наголосив, російські окупанти не лише продовжують політику геноциду на тимчасово окупованих територіях, але й постійно обстрілюють ракетами мирних мешканців по усій Україні. Тиск на Росію – це буквально питання збереження життів. І кожен день зволікання, слабкості, різних суперечок чи пропозицій умиротворити агресора за рахунок жертви – це нові вбиті українці. І це нові загрози для всіх на нашому континенті. Російських окупантів, які з мінометів 120-го калібру накривали Северодонецьк, знищили наші бійці. Воїни опублікували відео, на якому видно, як загарбники облаштували вогневу позицію просто на подвір'ї захопленого приватного будинку. Утім, їх це не врятувало. Відомо, що внаслідок цієї операції ворог зазнав чималих втрат. Утім, через активні бойові дії підрахувати їх зараз неможливо. Росіяни здивовані рівнем добробуту українців, роллю жінки у нашому суспільстві, а ще явно не готові до того спротиву та взаємної підтримки, які демонструють українці. Про це нам розповіли ті, хто ж пожив під окупацією. Герої нашого матеріалу – жителі Іванкова, які не захотіли стати колаборантами і робили усе, аби русський мір некомфортно почувався на нашій землі, адже, кажуть, мають на нього справжню алергію. Ще 8 років тому Микола Тихончук жив у Криму. Та після того, як півострів окупувала Росія, довго не витримав. У мене на них алергія. Ми працювали завжди на довірі. Приїхали вони, як вони сказали, у Лахов, поле чудес. Кидати, не перекидати. Ну, це другий народ совершенно. Попри те, що мав на півострові бізнес, кинув усе і переїхав на Київщину. Купив ділянку в Іванкові, та «Русський мір» дістав його і тут. Уже стільки цього всього насмотрелся на них, на цих орків. Приїхали вони, і от вискочив оттуда, із-за гаража, автоматом тикав на нас. Під час окупації він рятував жителів Іванкова. Через відсутність електрики у селищі не працював водогін, тож селяни вишиковувались до цієї його криниці. Ось так ось. І відсюди. Хто оттуда йшов тут, а хто оттуда там. Та чого її жалити? Вода – це головне. Це без води ніяк. Зараз зустрічаєш, кажуть, соскучились вже. Нині разом із дружиною плетуть сітки для військових. Важко, руки болять. Ну от ми з 9 до 17. Треба якось армії наші допомогти. У них друге відношення друг до друга. З нами, так, да, з нами не порівняти. Те, що русський мір нам чужий, як ніхто інший, відчула Наталя Поливач. Ця героїчна, тендітна жінка – очільниця одного із відділів місцевого ДСНС. Вона відповідає за гасіння пожеж у районі. Та каже, від початку березня росіяни постійно залякували рятувальників. Ми ж виїжджаємо із нашими проблисковими маячками, все червоне. Автомобіль. Не могли навіть уявити, що могло статися. 5-6 чоловік могло загинути. Тож її підлеглі стали, по суті, волонтерами. Нас девиз – запобігти, врятувати, допомогти. Сталася окупація, не стало світла, не було відсутнє водопостачання. Ми на нашому смазі розвозили
воду, хлопці вимили його красиво. Її саму окупанти намагалися перетягти на свій бік. Кілька днів тримали ув'язані, обіцяли зарплату у $50 на місяць, аби рятувальники стали місцевою поліцією і розвозили російську гуманітарку. Пресували дуже, вони її залякували. Чим залякували? Розстрілом. Та жорстка відмова і факт роботи української жінки на високій посаді вводили їх у шоковий стан, адже для росіян жінка – то просто баба. Баба не буде мами командувати. У них для початку це було для них шок. Їх квадратні очі були. Тобто це для них була, я навіть не можу з чим порівняти, вища математика. Лише побачивши кадри розстріляних у Бучі, Наталя зрозуміла, як сильно ризикувала. Та хто про це тоді думав? Тоді не думалося. Треба було відстояти свою думку, а не переходити на їхню сторону. Нині вона знову на улюбленій роботі і чекає на повну перемогу України. З Іванкова, Ольга Чайко, Віктор Зеленков та Віталій Шимчук. Факти. ICTV. Єдині новини. Міжнародний трибунал для кремлівського диктатора та його посіпак створять до осені. Про це розповів Радіо Свобода заступник голови Офісу президента Андрій Смирнов. Крім того, з'явиться ще й міжнародний арбітраж, завдяки якому російські заморожені активи спрямують на компенсації для України. Документ про створення цих двох інституцій Банкова сподівається підписати до кінця літа, оскільки в історії такого ще не було. Деякі країни хочуть отримати гарантії, що агресор потім не подасть проти них позови до міжнародних судів. Тому скепсис міжнародних партнерів базується не на політичному, а на юридичному підґрунті. Над його подоланням нині працюють українські юристи. Майже 5 мільйонів гектарів сільськогосподарських земель в Україні заміновані. Сапери не встигають розміновувати уражені поля, а фермерам треба сіяти. Тому все частіше робітники підриваються на ворожих мінах. Тим часом у світі занепокоєні. Війна в Україні може спричинити голод у країнах, які залежать від нашого зерна. Кардан відбили, радіатор побили, були, міняли. А це все коштує, це все час, ви розумієте? Саме найголовніше – час. А його в нас, на превеликий жаль, дуже мало. Іван Дмитрович – фермер з Київщини, показує, як росіяни денацифікували його господарство. На подвір'ї живого місця немає. Побитий комбайн, трактори, розтрощена автомайстерня, ангар для зерна, корівник, який нещодавно побудували. Згоріло 100 тонн сіна. Все, що наживали роками, знищено. Та найбільша втрата – загибель зятя. Ми ще поралися. Отак ходиш сюди, доходиш до цього поворота і потім в припришку. А вони воно ж видно, воно, де вони. Прямо воно село ось називає. І там снайпери всі. Згорів і будинок фермера, нині живе у маленькому вагончику, бо господарство треба пильнувати. Бачите, будинок теж, скільки там радості було, скільки дитячого сміху. Скільки надій було, а воно за один час зруйнувало все і все. До прибирання завалів руки не дійшли, тільки-но повернувся, почав засівати угіддя. У фермера 100 гектарів вирощує злакові. Після боїв у полях багато ворожих подарунків. Ось на сусідньому на міні вже підірвався тракторист. Фермер каже, саперів так і не дочекався, уламки позбирав руками. Сіяв на свій страх і ризик. Ситуація серйозна, тут треба маса людей, щоб його розмінірувати. А ви ж розумієте, що час не буде чекати, тому що в сільському господарстві день год кормить. Попередньо в Україні заміновано майже 5 мільйонів гектарів земель. Це величезні території, які сапери не встигають оглянути, хоч і працюють цілодобово. Не вистачає ні людей, ні спеціальної техніки. В асоціації саперів кажуть, на 8-й рік війни на Сході у нас залишалися сотні гектарів нерозмінованих територій. А нині, коли уражені Київщина, Харківщина, Чернігівщина, Сумщина, Південь, розмінування триватиме роки. Один рік війни – це 8 років розмінування. І якщо згадати, що наша країна ще у минулому році займала десь четверту сходинку у світі по забрудненості території вибухонебезпечними предметами, то зараз вже є всі підстави вважати, що ми перемістились десь на другу сходинку після Афганістану. Зараз у кожному господарстві намагаються розмінувати принаймні частину угідь, щоб фермери встигли посіяти хоч щось. Але 30% полів в Україні цьогоріч будуть пустувати. Деякі ділянки настільки уражені, що там вже нічого й не виросте. У нас яскравий приклад теж по Чернігівській зоні, він там на самому кордоні з окупантом.
У нього 300 гектарів, які взагалі зараз не підлягають ніякої обробітки, ніякої роботи. Є великі агрохолдинги по Чернігівщині і області, які фактично багато не засіяли своїх земель. Але голоду через це в нас не буде, певнять в уряді. Весняна посівна майже завершилася. Засіяли понад 12 мільйонів гектарів. Цукровий буряк, просо, гречку, овес, пшеницю. Для наших потреб цього вистачить, ще й залишиться на експорт. При середньорічній врожайності цих об'ємів більш ніж достатньо для забезпечення внутрішньої продовольчої безпеки, в тому числі по багатьох напрямках очікується надлишок, який може бути експортований. Мінімум 50-60% все рівно зможе бути експортовано. Більша проблема у логістиці. Якщо росіяни не розблокують українські морські порти, то навіть ці обсяги не зможемо експортувати. Тому якщо світ боїться голоду через нестачу українського зерна, то має зробити все, щоб Чорним морем можна було перевозити українські сільськогосподарські товари і змусити Росію не заважати цим зеленим коридорам. Наталя Кулик, Ігор Шатайло, Факт СІТВ, єдині новини. З Іспанії до України передали машини для ЗСУ та декілька вантажівок з найнеобхіднішим. Для цього вінницькі волонтери поїхали до Європи, аби нагадати її жителям, в Україні досі триває війна. Вінниця нині перетворилася на гуманітарний хаб. Сюди десятками тонн везуть допомогу з різних куточків світу. А уже потім волонтери розвозять підтримку до вояків, намагаючись пробитись в окуповані міста. Ажіотаж поступово спадає, а от потреба в допомозі залишається. Переселенцям потрібні одяг та продуктові набори, армії, машини. Було від частини, не буду говорити, яка це частина. Вона є в нас лист, яка попросила допомогти. І небайдужі люди в Іспанії зібрали кошти і дали частково навіть на пальне, не 100%, частково на пальне. І ми рухалися 3300 кілометрів. Гарний посуд, білі скатертини, спальні ліжка і навіть душова кабіна – такі умови можливі навіть на передовій. Армійці на першій лінії оборони Миколаєва власноруч збудували бліндаж «Люкс». Попри війну, нашим захисникам під силу зберігати затишок навіть в окопі. А це лише доводить, там, де рашисти після себе лишають бруд, сміття, наших бійців панує порядок. Історії хазяйновитих слухала наша Олена Горячева. Сюди, за наша кухня. Тут наш повар Сатана готовий нам їсти. У нас є газова плита, камера, мивальник. Хазяйновиті солдати з першої лінії оборони Миколаєва створили з бліндажа номер «Люкс». Смачно обідають у чистенькій їдальні, м'яко сплять під звуки вибухів. Поставили навіть душову кабінку. Гордість. Це наша баня, де ми купаємося, стираємося. Пан Андрій мобілізований з Черкащини. На війні третій місяць. Б'ють з усього. І дуже кучно. В них працює дрони. Наші відповідь гарно дають. Вже почала і артилерія працювати, і міномети. Кухар з позивним «Сатана» родом з Київщини. У війську з 2016-го двічі намагався демобілізуватись, але тягнуло назад до побратимів. Був у складі бригади, що першою прийняла бій рашистів на Херсонщині. Захищав міст через Дніпро. Той, хто народжений бути вільним, ніколи не буде рабом. Ми на своїй землі, вони прийшли до нас, а не ми до них. Значить, тепер пора і Херсон відбивати, і Крим, щоб був нашим. Олена Горячева, Даніл Сліж, Факти СІТВ, єдині новини. Секретів приготування імбирного печива, подільських страв та складних грузинських хінкалі вчать вінницькі кухарі діток з Харкова, Херсону, Чернігова та Київщини. Кулінарні майстер-класи влаштували відомі у Вінниці шефи, аби допомогти маленьким переселенцям забути страхіття війни. Щонайменше по півтори години досвідчені кулінари пояснюють секрети кухні та діляться історією кухонь світу. На кожен майстер-клас можуть записатися до 20 учасників. Це діти від 6 до 14 років. Хтось там говорить про своє, хтось там свою історію розказує. Я стараюся їх всіх, щоб вони сконцентрувалися на роботі, типу, щоб вони відволіклися від, скажімо так, від цих подій.
Сміх у відповідь ракетам. Знаменитий сатиричний французький журнал «Шарлі Ебдо» опублікував карикатури українських художників. 20 карикатур спочатку показали в Одесі на виставці під назвою «Російський військовий корабель. Іди за відомим курсом». У спеціальній заяві журнал пояснює, що ці карикатури жорстокі щодо росіян свідчать гумор, який не склав зброї перед свавіллям і терором. Тож можна побачити Володимира Путіна в образі кривавої балерини або битву між російським ведмедем та українськими бджолами, які захищають свій мед. Незважаючи на жах, гумор присутній в житті українців. Жартами, трагікомічними ситуаціями чи нестримно гострою мовою українці готові відправити росіян до пекла. Карикатуристи Одеси кажуть, що сміхом відповідають на ракети.